Підозра в корупційній змові. Тендери щодо закупівлі ноутбуків для вчителів направлені на повторну експертизу. Ігноруєте вакцинацію та масковий режим – отримаєте локдаун. У 4 регіонах епідемпоказники перевищують норму. У розпалі сезон тихого полювання. Чи вродили цьогоріч гриби та скільки за них правлять? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Вітаю. На сході країни знову втрати серед армійців. Один боєць загинув, трьох поранено. Протягом доби незаконні збройні формування 10 разів порушили режим тиші. Поблизу Причепилівки ворог бив із заборонених мінометів 120-го калібру. Неподалік Нью-Йорка, Катеринівки та Золотого – із гранатометів та стрілецької зброї. Один ворожий обстріл зафіксували і сьогодні. Наші позиції поблизу Зайцево накрили вогнем із гранатометів різних систем. Стали відомі імена воїнів, полеглих на фронті за останні два дні. 11 вересня під час виконання бойового завдання загинув розвідник глибинної розвідки Денис Герман із Запоріжжя. Йому було 32 роки. Ще один загиблий матрос Артур Голуб із Житомирщини служив у морській піхоті. Йому було 27. Внаслідок ворожого обстрілу протитанкова керована ракета влучила у вантажівку. Атака сталася у неділю 12 вересня поблизу Верхньотроїцького на Донеччині. До Дня танкіста у Приазовському степу провели масштабні маневри українського війська. За легендою навчань, противник напав з моря і зупинити наступ має наш залізний кулак. За сигналом у район висунулися кілька танкових підрозділів. Для танкістів почалися випробування на міцність техніки і швидкість реакції. За маневрами уважно спостерігає командувач об'єднаних сил, бойовий генерал Олександр Павлюк. З кожної бригади по одному найкращому танковому зводу показали за три дні, на що вони здатні. Показали все нове, що вони бачать по обороні морського узбережжя. Це теж дуже важливо на даний час в тих умовах, які знаходяться в Україні. Танкісти змагаються в різних номінаціях, здійснюють марш у визначений район, швидко проводять розгортання та займають вогневі позиції для стрільби. Танки проти кораблів. Прийняття участі в протидесантній обороні. Це на сьогоднішній день актуально та ефективно. Нехай бояться. Ви знаєте, танкіст так дасть по зубам, що деякі зуби повилітають. Ці навчання – повна імітація бою. Коли ти там всього, я ти виїхав завдання три постріли, і ти всі три постріли в мішень. Ну, тому в танки називається снайперська стрільба. Екіпажі відпрацьовують вправи, штани та карусель. Ці елементи були перевірені під час бойових дій на сході країни. Степовий ландшафт примушує танкістів діяти у складі невеликих груп із постійною зміною позицій і маневруванням. Ці машини постійно вдосконалюються. Те, що необхідно, на багатьох вже поставлено нові засоби зв'язку, теплолокаційні приціли, що дозволяють впевнено нашим машинам діяти як днем, так і вночі. Засоби спостереження. Під час танкової каруселі бойові машини постійно змінюють положення, а вправа штани дозволяє вести вогонь по черзі, прикриваючи один одного, зокрема, із засідки. Прийом танкова карусель – це коли один із взводів чи один із екіпажів відпрацьовує питання вогневого ураження по противнику, змінює позицію, інша машина виходить на визначену позицію і продовжує ведення вогню. Результат конкурсу – не лише визначення кращого танкового підрозділу сухопутних військ, а й підвищення бойового вишколу особового складу, обмін досвідом, ведення бойових дій. Найкращим танковим підрозділом цьогоріч став взвод 93-ї механізованої бригади. 9 пострілів, 9 влучань. Нагороди і грошова премія – 45 тисяч гривень. Гроші – це не головне. Головне – це показати себе, що ми можемо, що ми кращі. Зараз в осі, на даний момент. Із Донбасу Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Активіста так званої «Кримської весни» росіянина Олександра Франчетті затримали в аеропорту Праги за запитом України. Про це повідомили у Міністерстві зовнішніх справ України. У МВЗС хочуть, аби затриманого видали Києву. Олександр Франчетті понад 20 років жив у Чехії. 2014-го, незадовго до анексії, приїхав до Криму, вступив у незаконне збройне формування оборони Севастополя, а потім організував розвідгрупу «Північний вітер». Її учасники тероризували проукраїнське населення.
Корупційну схему на 300 мільйонів гривень під час закупівлі ноутбуків для шкіл виявила СБУ. Хто саме стоїть за оборудкою у відомстві, не кажуть. Раніше встановили, що підприємцям телефонували шахраї, представлялися членами уряду і обговорювали умови для нечесної перемоги у тендері. На програму «Ноутбук кожному вчителю» уряд виділив 980 мільйонів гривень із держбюджету. Попри корупційний скандал, закупівля техніки триватиме, запевнили в уряді. Були встановлені конкретні особи, котрі провели попередні перемовини з учасниками IT-ринку, які діють і можуть бути задіяні до зазначеної програми, та домовилися з ними про необхідність завищення цін на понад 30%. Саме оці 30% повинні були бути у вигляді відкатів, по суті, вкрадені. Зараз ми направили всі договори по всій країні на повторну експертизу. Ми не зупиняємо цю субвенцію, не зупиняємо договори. Ми просто повторно проаналізуємо всі умови і всі деталі цих тендерів. 1205 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. Померло 18 пацієнтів, понад 700 людей одужали. Найбільше інфікувань у Києві, Тернопільській та Чернівецькій областях. У 4 областях динаміка госпіталізації хворих на ковід перевищує норми, а у 12 регіонах перевищено рівень захворюваності. Про це повідомляє МОЗ. Харківщина вже на порозі жовтої карантинної зони. Регіон другий за кількістю інфікованих у країні. 10 вересня зафіксували рекорд останніх тижнів. За добу захворіла 341 людина, 7 померли. Там переважає штам коронавірусу «Дельта». За кількістю хворих на тисячу населення та позитивних результатів область вже не відповідає зеленому рівню епіднебезпеки. Частіше стали хворіти діти. У нас зараз дійсно рівень захворюваності різко зріс, тому що заповненість коек ковідних фактично 25% хворими «Дельта». Останню добу був рекордний показник по захворюваності на добу. На сьогоднішній день є певна динаміка зростання на захворюваність на території області, але ситуація залишається в цілому контрольована і, скажімо так, зрозуміла для нас. Уже найближчим часом уся країна може опинитися у жовтій зоні, а деякі регіони взагалі на порозі червоної. Тож, які правила на час чекають найближчим часом, розкаже Галина Якушко. Крива захворюваності на ковід іде вгору. Цього тижня кілька днів поспіль по 3,5 тисячі інфікованих. Причому косить українців, крім уже звичного штаму, ще й агресивніша дельта. У нас зараз дійсно рівень захворюваності різко зріс. Заповненість коек ковідних фактично 25%. Найбільше хворих традиційно у столиці, в місті Києві. Складна ситуація і на Буковині та Прикарпатті. Хоча ковідні лідери змінюються, причина зростання кількості інфікованих незмінна. Люди забули про правила карантину. Маски вже не в тренді у супермаркетах і транспорті. Навіть зауважень не роблять через їхню відсутність. Хоча в МОЗі цього тижня пригрозили. Скоро на вулиці виведуть патрулі і незамаскованих штрафуватимуть. А ще в нас доволі низький рівень вакцинації. Повністю щеплений лише один із 10 дорослих українців. Лідирує знову ж таки столиця. Тут вакцинована вже чверть городян і курортне містечко Моршин. У рамках експерименту там уже щеплені понад 70% людей. Та це радше виняток, бо переважна більшість українців, особливо в регіонах, вакцинуватися не хочуть. Ні, я не планую. А чому? Ну, як Бог дасть, я думаю, це не потрібно. Пасуть задніх Чернівці, Закарпаття та Івано-Франківщина. І це при тому, що Чернівці вже на порозі червоної зони. А отже, життя там знову стане на паузу. Діти підуть на дистанційку. Працюватимуть, найімовірніше, лише дві школи. Бо тільки в них вакцинували 80% персоналу, а це одна з умов для очного навчання в червоній зоні. Решта освітян категорично відмовляються від уколів. Не допомагають ані обіцянки премій, ані вмовляння. Тож учителів самих посадили за парти слухати лекції про користь щеплення, а ще запустили мобільні бригади. Не потрібно шукати ані пункти вакцинації, ані центри вакцинації. Не потрібно переживати, що у вас уроки, заняття в школі. Ми йдемо до вас.
та віртуальні школи – це не все, що чекає на червону зону. Кінотеатри, ресторани, торгівельні центри і непродовольчі ринки і магазини теж будуть на замку. Звісно, жодних масових гулянь, а громадський транспорт за спецперепусками. У МОЗі кажуть, готуватися потрібно не до жовтої зони, а найімовірніше до локдауну. І запровадять його вже в листопаді, якщо українці і надалі бойкотуватимуть вакцинацію та карантинні обмеження. Галина Якушко, Василь Деннін, телеканал Інтер. ДТП за участі одразу 8 автівок сталося напередодні в Голосіївському районі столиці. У результаті зіткнення госпіталізовано 5 потерпілих, серед яких 11-річна дитина. Тестування водія однієї з автівок показало значне перевищення норм алкоголю у крові. Саме він не впорався з кермуванням та в'їхав у авто, що рухалося у супутньому напрямку. Далі обидва легковика вилетіли на зустрічну смугу, де спричинили аварію ще 6 машин. Українські туристи постраждали в автотрощі у Туреччині. Автобус перевозив відпочивальників з України та Росії, їхали з Бодрума. За даними турецьких ЗМІ, у водія стався серцевий напад. Трапилося зіткнення з автобусом, що віз студентів. Дехто з них мають тяжкі травми. В МЗС встановлюють долю громадян України. Пасажирський літак розбився у Росії, 4 людини загинуло. Судно виконувало місцевий пасажирський рейс до Сибіру. Падіння сталося за 500 кілометрів від Іркутська. На борту перебували 14 пасажирів і 2 членів екіпажу. Причину трагедії встановлюють. Припускають, що літак не зміг безпечно приземлитися через туман. КНДР випробувала нову крилату ракету великої дальності. Як повідомляють південнокорейські медіа, снаряд розробляли останні 2 роки. У ніч на понеділок військові влаштували різні випробування частин ракети, двигунів, систем управління та наведення. Запущеним ракетам начебто вдалося влучити у ціль на відстані 1500 кілометрів. Ці випробування загрожують безпеці в регіоні, заявили у США. Вашингтон стежить за ситуацією і консультується з колегами. Жінкам в Афганістані дозволять навчатися в університетах, але з певними обмеженнями. Студентки відвідуватимуть лекції, лише жінок-викладачів аудиторії будуть розділеними відповідно до тлумачення руху ісламського шаріату. Наявність хіджабу обов'язкова. Яке воно життя середньовічними законами шаріату? Світлана Чернецька розкаже докладніше. Ця молода жінка Малала Юсафзай – найвідоміша жертва Талібану. Бойовики захопили її рідне село в Пакистані. Жінки взагалі не мали жодних прав. Дівчатам не давали можливості навчатися. Вони не могли працювати. Жінок привселюдно катували на вулицях за найменші провини. Тоді 15-річній Малалі таліби вистрелили в голову за те, що попри заборону вчилася і розповідала світові про їхній режим. Дівчину врятували британські лікарі. І для західного світу Малала стала прикладом абсолютної безжальності Талібану. А ще символом того, що зараз чекає Афганістан. Коли я почула, що Талібан захопив наші вулиці, то запанікувала. Я була вдягнута в майку без рукавів, тож побігла за довгою сукнею. Інакше таліби могли б мене вбити. Ще місяць тому Негін була гордістю Афганістану. Вона керувала першим в країні жіночим оркестром. Та зараз професія Негін не просто не потрібна, а й небезпечна. За нормами шаріату, музика – гріх. Таліби заборонили транслювати музику по радіо. Не може бути й мови про роботу кінотеатрів чи нічних клубів. Талібан вважає танці гріховним заняттям, а брейкданс – це ще гірше, бо західна культура. Хлопець не показує обличчя, йому не вдалося втекти з країни, і він живе в постійному страху. Речники Талібану обіцяють пробачити всіх, хто жив не за шаріатом у минулому. Та насправді полювання вже почалося. У нас є списки тих, кому загрожує небезпека і кого необхідно терміново вивезти. І я підозрюю, що в Талібану існують свої списки з тими самими іменами. Жінки протестують чи не найгучніше. Ще пак, їх позбавляють базових свобод. Більше жодної відкритої ділянки тіла. Це бурка, найбільш закритий варіант мусульманського одягу, традиційно синього кольору. У ньому навіть очі сховані за сіткою. Без супроводу чоловіка, брата чи батька на вулицю ані ногою. Самотній жінці не продадуть продуктів на ринку, її не відвезуть у таксі. Зараз нова влада обіцяє бути не такою консервативною, як
20 років тому. Жінки працюватимуть у різних сферах країни, живучи за шаріату. Жінки працюватимуть у сфері освіти, охорони здоров'я та інших галузях і будуть відігравати активну роль. Таліби взялися будувати в Афганістані Ісламський Емірат. І попри рух опору, вони мають і підтримку в країні. По-перше, хтось сподівається на кінець війни і початок бодай якоїсь стабільності. По-друге, багато афганців, переважно в глибинці, і так спокон віків живуть за правилами шаріату. Щойно преса переключить увагу на інші теми і почне забувати про Афганістан, ми побачимо, як Талібан стане відновлювати найбільш екстремістські ідеї. І попри публічні запевняння лідерів, людські долі в Афганістані вершитимуть польові командири, налаштовані здебільшого вкрай радикально. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, телеканал «Інтер». Тайфун Чанто обрушився на Філіппіни. Тисячі людей були змушені залишити свої домівки. Про постраждалих не повідомляють. Найбільшого удару негода завдала північним островам регіону. Вітер швидкістю до 180 км на годину пошкодив лінії електропередач. Потужні зливи спричинили підтоплення. Нині тайфун послабшав, рухається на північ і незабаром дістанеться материкового Китаю. Найбільшу партію наркотиків із початку року конфіскували у Колумбії. Військові вилучили майже 2,5 тонни кокаїну. Наркотики належали злочинному угрупованню «Клан Затоки». Вартість партії оцінюють у 80 мільйонів доларів. Катери з товаром знайшли за 300 кілометрів від острова Сан-Андрес. Затримали 5 осіб. Загалом із початку року в Україні конфіскували 235 тонн кокаїну. У поліських лісах у розпалі грибний сезон. У ліси рушили тисячі любителів тихого полювання. Чи вродили цьогоріч гриби та скільки за них правлять? Наші кореспонденти дізнавалися. О, бачите, який гриб цей, а який цей хороший, бачите, о, тут заховався. Білі, польські, лисички, сироїшки, грибів цього року наче всіяно. Щоправда, не скрізь. Треба знати місця, кажуть досвідчені грибники. Якщо знайшла одного гриба, обов'язково повинно бути ще пара або два, або більше, або часом йому на 5 і 10. Пані Зоя – грибник зі стажем. Жінка збирає гриби, скільки себе пам'ятає. Радить брати гриби так, щоб не пошкодити грибницю. Я отако, бачите, беру, зризую, щоб трошки кидати в землі. І отак захаваю. І на це місце приходжу знов, через скільки день, і тут ростуть гриби. Зі своїм чоловіком пані Зоя за 2 години назбирала пів підводи грибів. Полюють переважно за білими. У цьому лісі неподалік селища Рудики подружжя знає вже кожне деревце. Ваших ніхто не забере. Ваші гриби, якщо є, то будуть. Ви ж ходите, я йду вперед, немає грибів, вона ззаді йде, бере за мною. То її гриби. Місцеві жителі грибний сезон не пропускають. До лісу у цю осінню пору не йдуть хіба ліниві. Ліс суховатий, але грибів вистачає. В основному це польський. Це за 20 хвилин ми збирали. Волиняни збирають гриби як для себе, так і на продаж. На них можна непогано підзаробити. Дари лісу здають заготівельникам або продають самі. Те, що зранку назбирали, після обіду – на прилавку. Дивіться, які гарні, прямо в баночку. Ну, і доречку, і по 300, по 250. Що? По 200. За сезон одна родина на грибах може заробити до 2000 гривень. Тут, у Колківських лісах, врожай цьогоріч щедрий. Гриб іде, кажуть лісівники. А за ним у ліс потягнулись сотні любителів тихого полювання. Лісівники їм радять бути уважними, аби не назбирати отруйних. Їх теж цього року вродило. Оце мухомор, бліда поганка, вона схожа на зелену сироїшку. Дуже отруйна. Людина може отравитися і померти. Цьогоріч на Волині, скуштувавши отруйних грибів, постраждала з десяток людей. Симптоми такі ж, як при харчових отруєннях. Це може появитися загальна слабкість, нудота, тошнота, підвищення температури тіла, різкий біль в животі теж. Не займатися самолікуванням, і коли це є підозра, що це причиною був грип, обов'язково дзвонити на 103. Як тільки підуть дощі, лісівники прогнозують справжній грибний бум і закликають усіх збирачів не забувати про головне правило грибника – не знаєш гриба – не клади у кошика. Ольга Клюєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Волинська область. Косметика, як у Клеопатри. Йорданський фермер варить мило з молока віслюків. Разом із матір'ю винайшов оригінальні рецепти з додаванням натуральних олій. І став першим у близькосхідній країні, хто виготовляє такий продукт. Чому виробники називають своє мило цілющим? Далі в сюжеті.
Емет почав виготовляти мило з молока віслюків рік тому. Спершу знайомі насміхалися над ідеєю підприємця-початківця. Мовляв, хто купуватиме такий дивний продукт? Утім, нині попит є. На підприємстві Емада варять по 5 тисяч брусків на місяць. Наше мило виготовлено із цілком натуральних продуктів. Крім віслючого молока, до складу входять олії природного походження, оливкова, мигдальна, кокосова і ніяких хімікатів. За словами косметологів, молоко віслюків зволожує шкіру, захищає від ультрафіолету, а також запобігає передчасному старінню. За легендою, навіть Клеопатра купалася у ванні із віслючим молоком. Цілющі властивості цього продукту надихнули й Емада, і його родину. Найменший 85-грамовий брусок їхнього мила коштує $11. Це майже 300 гривень. Утім, покупці грошей не шкодують. Здебільшого я вдягаю хіджаб. Декоративною косметикою рідко користуюся. Але за зовнішністю стежу. Відколи почала користуватися милом з віслючого молока, відчуваю, як моє обличчя стало здоровішим. Шкіра наче помолодшала. Виробництво Емада – єдине такого роду на всю Йорданію. Масштабувати його складно. На фермі поки 12 ослиць, доїти їх – ще та робота. А з кожного надою літр треба залишити для дитинчат. Ослиці дають небагато молока, це більше літра на день. Зараз, звичайно, не збереш скільки треба, тож доїти треба кілька разів на добу. Свіже молоко заморожують, а потім везуть з ферми у місто і вже там варять мило. За процесом наглядає 60-річна мати Емада. Створювати цілющу косметику – її ідея. Ми хотіли не просто продавати продукти, а й забезпечувати роботою всю нашу родину. Першими брусочками поділилися з родичами і знайомими, зібрали відгуки і вирішили, що треба продовжувати справу. Згодом Емад і його родина планують на основі молока віслюків виготовляти ще й креми для рук і обличчя. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. В іспанському місті Тудела обрали найпотворніший помідор. Так традиційно підбивають підсумки врожаї. Участь беруть здебільшого томати місцевого сорту «Марманде». Овочі відомі тим, що рідко родять круглими, а частіше виростають покрученими. Жюрі обирало переможців не лише за зовнішністю, а й за смаковими якостями. А власники найхімерніших і найсмачніших помідорів у нагороду отримали іберійський хамон. Кінотріумфатори на Венеційському фестивалі назвали переможців, кому дали «Золотого лева» і як відзначилася Україна. Камера «Мотор». Венеційський кінофестиваль оголошує переможців конкурсу. Найкращим актором став Джон Арсілія, актрисою Пенелопа Круз. За роботу в стрічці «Паралельні матері». «Золотого лева» отримав фільм «Подія» французької режисерки Одрі Діван. У стрічці йдеться про практику нелегальних абортів у Франції в 60-ті роки. Та ідея глибша – це робота про права та свободи. Я створила цей фільм зі злістю та палким бажанням. Я зробила цю стрічку кожною частинкою свого тіла, розумом і серцем. Хотіла, щоб «Подія» стала власним досвідом кожного глядача. Аби кожен відчув себе у шкурі цієї молодої жінки, головної героїни. В основній програмі фестивалю 21 фільм. Серед них і українська стрічка Валентина Васяновича «Відблиск» про військового хірурга, який намагається повернутися до мирного життя після полону. Ще дві українські стрічки побачили глядачі в програмі «Горизонти». Олег Сенцов представив роботу під назвою «Носоріг». Сюжетна лінія заснована на реальних подіях 90-х в Україні. У фільмі йдеться про башкетливого хлопця, який виростає і стає кримінальним авторитетом. Роботу над стрічкою почали ще 2012 року і перервали у 2014-му через арешт Сенцова російськими службами в окупованому Криму. Питання в тому, що це була наша історія, як би там не було. Вона була не дуже приємна для нас, але нам треба її порозмислити і якось самі для себе показати. А людям за кордоном, у них було ж інше 90-те, розумієте? Вони цього не бачили, вони ж як жили, так і жили. Тому для них це якась історія про Крим, буде краще нас розуміти. Тема материнства стала цьогоріч однією з центральних на фестивалі. Їй присвячений фільм «Цензорка» спільного виробництва України, Словаччини та Чехії. У стрічці йдеться про українських жінок, які народжують у в'язниці. «Цензорка» є дебютною повнометражною роботою словацького режисера Петера Керекеша. У Венеції фільм визнали найкращим у програмі «Горизонти».
Ми йшли за покликом серця. Зосереджувалися на фільмах, які нас найбільше зворушили та змусили відчути красу самої стрічки. І поки журі визначало найкращі кінороботи, на червоній доріжці відбувалися інші змагання – вечірніх нарядів. Під спалахами фотокамер на зіркове дефіле вийшли Дженніфер Лопес, Зендея, аби потім їхні вишукані сукні та чарівні усмішки розтиражували сотні журналів і таблоїдів. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на «Інтері».